Смачний яблучний пиріг без цукру для тих, хто слідкує за своєю фігурою. Беремо буквально 5 основних інгредієнтів. Яблука, йогурт без домішок і кисломолочний сир. Сир відправляємо в ємність і додаємо 2 курячих яйця. Туди ж 250 грамів звичайного йогурту, столова ложка кукурудзяного крохмалю, трошки солі для балансу смаку і 5 мл цукрозамінника. Все збиваємо і отримуємо ось таке рідке тісто, як мілкшейк. Яблука чистимо і нарізаємо їх на слайсері. Беремо форму для запікання. У мене в діаметрі 20 см. Змащую вершковим маслом і викладаю на дно яблука гарним подвійним слоєм. Трошки кориці і вливаю половину нашої заливки. Зверху знову яблука вже без кориці. І друга половина заливки. Ще раз яблука, трошки кориці і відправляю це все в духовку. 180 градусів 30-35 хвилин. Повністю даю охолонути і можна насолоджуватись. Це смачно, низькокалорійно і круто доповнює сніданки в якості десерту. Всім смачного і гарного здоров'я!